не ходив. Хто ходив, ми все бачили. Мольфар. Баба! Оце так номер. Ще раз дивимось. Дивимось уважно. Бадабум! Це можна повторити. Джага-джага! Що там у нас? Одного трохи скривило, а тих мало підсипало. Дивимося, уповільнено. Уповільнено. А можна, щоб мольфара було видно прямо на літу? Можна. Побу! А можна стоп-кадр затримати? Можна. А тепер подивимося очима пілота. Дивимося очима пілота, як завжди. Ні. Дивимося уповільнено. Добрий ранок. Ну і джага-джага. Все.